Водночас Кремль організував транспорт у Ростовську область для жителів терористичної ДНР, щоб вони проголосували на виборах у Держдуму. Вже відомо про спецрейси 12 потягів. Підготували також 825 автобусів. Процес прикордонного контролю для охочих проголосувати спростили. Росія почала масово видавати паспорти жителям окупованих територій України, щоб забезпечити активність на виборах. Цими вихідними росіяни обирають депутатів Держдуми Нижньої палати російського парламенту.